Влада вивчає думки щодо ринку землі, 7 років непокарного зла, і фестиваль «Оберіг» відкриває таланти. Сьогодні в інформаційному блоці «Сфера ТВ Луцьк». Для вас у студії працює Тетяна Нечипорук. Мої вітання. Звести до нуля маніпуляції та корупцію навколо впровадження реформи ринку землі. Таку ціль перед собою поставило профільне міністерство та представники президента із цих питань. Аби почути думку усіх зацікавлених сторін, посадовці провадять земельні форуми у всіх регіонах держави. Нині дискутували на Волині. Поспілкуватися у форматі дискусії щодо земельної реформи до аграрії Волині завітали заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України Тарас Висоцький та уповноважений президента з земельних питань Роман Лещенко. Обидва кажуть, прагнуть досягнути єдиної думки в суспільстві щодо впровадження ринку землі. Жодних рішень наразі не прийнято, але національний діалог розпочався. І до кінця року ми відвідаємо всі області, щоб почути думки людей щодо постулатів земельної реформи. Волинь – стратегічно важлива область в аграрному секторі, тож при формуванні законодавчої основи для земельної реформи мають бути максимально враховані інтереси усіх сторін і цього регіону, вважає уповноважений президент України з земельних питань Роман Лещенко. Консолідованої єдиної позиції щодо обігу ще немає, вона в стадії розробки. І ставлю до відома, що сьогодні ще навіть у Верховній Раді законопроект ще навіть не винесений в сесійну залу, нема ще ні першого, ні другого читання. Це ще свідчення того, що діалог триває. Об'їздивши вже половину областей України, представники уряду та президента почули багато думок та отримали чимало пропозицій, які було б слід врахувати у запровадженні реформи. Люди приймають ситуацію з приводу того, що ми бачимо позицію децентралізації, передачі розпорядження землями з державної комунальної власності. Ми бачимо підтримку в розумінні антирейдерського законодавства, дерегуляції, підтримки фінансових програм малого та середнього товаровиробника. Основна ідея земельної реформи полягає у виведенні вже існуючого ринку землі із тіні. Тому, на думку обох посадовців, слід провести аудит та позбавити Держгеокадастр права розпоряджатися землями і залишити за ними лише сервісну функцію. Натомість недорозподіленими частками землі повинні керувати винятково громади. Люди мають право розпоряджатися власністю. І опитування саме щодо розпорядження власністю 90% підтримують. То залишати статус-кво неможливо. На земельному форумі також розглянули питання дерегуляції землеустрою, запровадження електронних земельних торгів. Впродовж кількох годин тривав діалог у форматі запитання-відповідь. Почувши позицію волинян, столичні гості попрямували іншими регіонами. До кінця року планують відвідати усі області, аби у 2020-му мати спільний результат. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ, Луцьк. Судовий процес щодо жорстокого вбивства рівненчанки Зінаїди Римчук, яке ще 7 років тому сколихнуло чи не усю Україну, вкотре поставили на паузу. У судах різних інстанцій намагаються довести вину підозрюваних прокурори та родичі загиблої. Наразі справа на розгляді апеляційного суду Волині. Це жорстоке вбивство сталося у серпні 2012-го. Двоє зловмисників, намагаючись пограбувати будинок родини рівненчан Римчуків, під час скоєння злочину застали вдома господиню Зінаїду. Аби замести сліди, жінку спершу катували, потім топили і зрештою підпалили разом з помешканням. Згодом підозрюваних затримали, провели слідство, після чого розпочався судовий процес. Ці суди вже відбуваються, 8 рік пішов, 7 років. З дня в день ми переживаємо цю трагедію. Це страшне вбивство. Кажуть, потрібне вбивство. І всі люди нас зустрічають і запитують постійно, як так довго можуть тягнутися суди, в чому справа, чому це все затягується, чому вони уникають покарання, ці вбивці. Ось ці двоє чоловіків – Павло Матюк та Павло Глобін – підозрювані у вбивстві Зінаїди Римчук. Продовж 7 років вони та їхні захисники вигадують причини, аби переносити слухання справи. Серед найпоширеніших – неволодіння українською мовою, погане самопочуття, некомпетентний захист та відводи суддям. Чому зараз закони створені так, що правлять судами вбивці? Вони ведуть суд, вони не дають його закінчити. У нас вже просто немає сили. А ще підозрювані у вбивстві на час слідства потрапили під так званий закон Савченко. І кожен рік перебування у СІЗО їм можуть зарахувати за 2. Тож, якщо розгляд затягуватиметься і надалі, кажуть родичі загиблої, чоловіки можуть невдовзі вийти на волю. Ми постійно приходимо на ці суди і зрушень ніяких немає. Нинішнє судове засідання не дивує ні прокурора, ані родичів загиблої. Спершу підозрювані у вбивстві просять відводу колегії суддів. Якщо йдеться річ про моє заявлення, от 30.10.2019 года об отводе коллегии судей, то да, поддерживаю в полном объеме.
підтримав позицію відводу суддів і другий підозрюваний Павло Матюк. Щоправда, з'ясувавши думки усіх сторін судового процесу, за таких обставин, при таких обстоятельствах, апеляційний суд відмовляє задоволені клопотання Глобіна та Матюка. Однак навіть після цього розгляд справи не продовжили. Підозрювані забажали переконатися, чи перекладач насправді дипломований. Для цього Павло Матюк та Павло Глобін просять суд надати для огляду оригінали документів. Розгляд справи відкладається на 12 годину 18 листопада 2019 року. На цьому судове засідання оголошується закінчення. Чергове у повному розпачі. Родичі загиблої покидають судову залу. Та все ж у справедливість вірять до кінця. Справедливість вона буде. Я знаю, що в будь-якому випадку їх чекає справедливе покарання. Ну, будемо надіятися на це. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ, Луцьк. Стіни Луцького будинку культури сьогодні сповнені натхненням та переживаннями. Адже тут розпочався перегляд конкурсних творів фестивалю авторської пісні та співаної поезії «Оберіг». Судді захоплені від виступів першої частини та з нетерпінням очікують, що ж буде далі. Детальніше про це з вуст присутніх. Нагадаємо, що протягом трьох днів з 7 по 9 листопада Луцьк приймає талановитих митців з усіх куточків нашої країни в межах фестивалю «Оберіг». Сьогодні у першому блоці частина виконавців у жанрах співаної поезії, авторської пісні та акустичної музики уже представили свою майстерність та талант. По-перше, хочу сказати, що рівень виріс, тому що, от, наприклад, в минулому році не було таких, багато їх немає, але декілька виконавців дуже високого рівня. І поезія висока, глибоко філософська, і виконання, інструментальний супровід. Члени журі запевняють, що в першу чергу оцінюють рівень поезії та, звісно, музичний супровід. Головне, каже Ігор Беренюк, щоб музика не копіювалась, адже в тому і суть авторської пісні. Учасниця пані Наталя вже не вперше на цьому фестивалі. Ще 30 років тому, 1989 року, вона вперше ступила на сцену фестивалю «Оберіг». Кожен рік бере участь, а тому має з чим порівняти сам конкурс та виконавців. Дуже впливає сучасна музична арена, так скажемо, європейська, американська. І коли от слухала я сьогоднішніх молодих виконавців, то їхня музика тяготіє до європейського рівня. Чимало й молодих виконавців прийшли спробувати свої сили, поділитись творчістю та набратись досвіду. Наш дует має тимчасову назву «Отемпора». Назва взята тільки для сьогоднішнього виступу, просто бо казали, що треба обов'язково якусь назву дати. І ми будемо представляти нашу авторську нестандартну музику, яка не підпадає під якісь інші жанри. Одні приїжджають цілеспрямовано за перемогою, а інші – за гарними враженнями та емоціями. Очікую, щоб гарно провести час насамперед, а потім вже можна і перемогу якусь. Цьогоріч на фестивалі величезна кількість талановитих виконавців високого рівня. Не виняток і митці нашої Волині. Волинь завжди була на висоті, завжди, тому що з Волині вийшли дуже-дуже-дуже багато професійних виконавців світового рівня. Саме так минув другий фестивальний день з переживаннями, радощами та обов'язково з незабутніми враженнями. Уже завтра журі визначить переможців, тому маємо надію, що і наші земляки будуть у тому числі. Тетяна Нечепорук, Олександр Ватищук, Сфера ТВ, Луцьк. Щиро дякуємо за інформаційну співпрацю нашим партнерам – інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Окрема подяка нашим колегам з рівненського телеканалу «Сфера ТВ». У такому форматі наш інформаційний блок сьогодні виходить востаннє. А вже з понеділка наша творча команда продовжить роботу під брендом «Перший ТВ Луцьк». Готуйтеся зустрічати нові цікаві продукти на наших онлайн-каналах. Отже, побачимось!